Чи буде можливою експлуатація ЗАЕС після її звільнення? До чого готуватися українцям після війни? Про ці та інші важливі теми читайте в журналі «Країна». Більшість людей вважає, що туберкульоз – це хвороба безпритульних та людей з нарко- чи алкозалежністю. Натомість кожного року в Україні реєструють десятки тисяч нових випадків. Але лише 10% з них – у соціально незахищених громадян. Туберкульоз – інфекційне захворювання, викликане мікробактерією, паличкою Коха. Хвороба вражає переважно легені, але можливе також ураження всіх інших органів людини. Хіміорезистентна форма туберкульозу – це та форма, яка не чутлива до дії основних антимікобактеріальних препаратів. Тобто є резистентність до цих основних препаратів і основна схема не працює. Тому потрібно використовувати препарати другої лінії. Але, як я вже казала, зараз відбулася така революція в ері антимікобактеріальної терапії. Прийшли абсолютно нові ліки з новим механізмом дії, високоефективні, які гарно переносяться, які дають 100% вилікування при будь-якому туберкульозі, при туберкульозі будь-якої поширеності. Статистика показує позитивну динаміку лікування, але Україна досі входить до топ-20 держав із найвищим тягарем лікарсько-стійкого туберкульозу. У відділенні пані Наталії за рік лікується щонайменше 30 пацієнтів. Усі вони проходять медикаментозне лікування, а потім реабілітацію. Я медсестра за освітою, працюю у лікарні, тому під час проходження медичного огляду, яке у нас раз на рік, я дізналася про своє захворювання. Довго не думаючи, я звернулася сюди, у Київ. Тут кращі спеціалісти, тому я не з цієї області. І в свою область я не хотіла звертатися, тому зразу поїхала сюди. Після проходження всіх необхідних обстежень Євгенію прооперували. Тепер вона лікується і дякує лікарям за вчасно надану допомогу. Також на лікуванні перебуває і Олександр. Про те, що хворий, дізнався, коли знаходився у зоні бойових дій. Після виходу із зони бойових дій нам проводили ВЛК, і ВЛК визначило, що в мене сказали, що туберкульоз. Контузія була, і в мене безсилля було, ні сил не було. Дуже я погано себе почував. Пройшовши понад рік лікування від тяжкої хвороби, Олександр будує плани на майбутнє та передає вітання 211-му окремому сумському батальйону. Великий привіт 211-му окремому сумському батальйону. Хлопці, тримайтеся, перемога буде за нами. А це ще один пацієнт цього відділення. Його також звуть Олександр. Він теж військовослужбовець. Про свій діагноз чоловік дізнався в російському полоні. Хтось з хлопців, знаходячись там, перше почав боліти, хворіти. І потім лікарі там в СІЗО стали виявляти то одного, то другого. Багато заболіло хлопців. Якщо цікаво, там лікували, чим не знаю. А флюорографії робили. Олександр майже відразу потрапив до Національного наукового центру в фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського, де йому почали надавати кваліфіковану допомогу. Щойно вилікується, мріє повернутися до своєї бригади та захищати свій рідний Харків. Тобто кожна людина повинна пам'ятати, що якщо виникає кашель, який триває більше 2 тижнів, і який не проходить при лікуванні, скажімо так, звичайної ГРВІ, треба обов'язково звернутися до сімейного лікаря. Сімейний лікар має чіткий алгоритм, як далі діяти. Для того, щоб діагностувати туберкульоз, сімейний лікар проводить скринінг та опитування, оцінює ризик захворювання і направляє за необхідністю на обстеження до фтизіатра.
Анестезіатор робить рентгенологічне обстеження, аналіз харкотиння за допомогою молекулярно-генетичної експертизи або мазку макротиння і, згідно із результатами, встановлює діагноз. З початком повномасштабного вторгнення туберкульоз нікуди не зник і помолодшав. Про це розповідає лікар-хірург та головний лікар Національного наукового центру фтизіатрії, пульмонології та алергології імені Яновського. Туберкульоз нікуди не дівся, він лишається, проте, враховуючи те, що велика міграція населення і велика скученість, і як у військових підрозділах, так і серед цивільного населення, то ми ще зустрінемо збільшення кількості випадків туберкульозу. Ну, а то, що так, хворі більше почали звертатися, особливо з східних регіонів нашої країни, до нашого інституту. У нас зараз дуже багато людей з Донецької, з Луганської області, і з Харківської області, бо люди їдуть сюди лікуватися, і виявляється туберкульоз, і всі вони у нас в інституті отримують належне лікування. Що робити, якщо ви помітили схожі симптоми у себе чи своїх близьких? Відповідь єдина. Якомога швидше зверніться до лікаря. Не затягуйте час і не займайтесь самолікуванням. Чим раніше було розпочати лікування, тим більше шансів на його успіх. На сьогоднішній день є вакцинація. Це вакцина БЦЖ, яку зазвичай роблять ще в пологовому будинку, тому що це єдина дієва вакцина, яка дійсно захищає новонароджених дітей від розвитку важких або ускладнених форм туберкульозу, які зазвичай приводять до таких розповсюджених або генералізованих процесів, які зазвичай можуть супроводжуватися високими рівнями летальності. Тому що у дітей у них до кінця не сформована імунна відповідь, імунна система ще не набула такого розвитку, в якій вона здатна в повній мірі протистояти будь-яким інфекційним хворобам. Для своєчасного виявлення туберкульозу необхідно хоча б один раз у 2 роки, а ще краще щорічно, враховуючи нинішню епідемію туберкульозу в Україні, проходити флюорографічне обстеження легенів. 1-2 рентгенівські обстеження на рік абсолютно не шкідливі для організму людини. Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Газета UA.